Ще один житель Долинського району захворів на коронавірус. Це уже сьомий випадок в області. Ще у двох виявили підозру на інфекцію. Результати дослідження будуть відомі завтра. Станом на 10 годину ранку 2 квітня в області зареєстровано 7 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції, із них 5 випадків у місті Кропивницький, 2 випадки у Долинському районі. З них із 7 випадків це 5 випадків серед чоловіків, 2 випадки серед жінок. Вікова група від 30 до 49 років – 5 і старше 50 років – 2. Самотужки доведеться платити за обсервацію тим, кого туди примусово помістять. Про це повідомила заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Волинець. Об'єктів для 14-денної примусової обсервації людей, які повертаються із-за кордону, в області 2. Це готель «Турист» у Кропивницькому та Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня. Проживання і харчування одній людині впродовж 2 тижнів обійдеться приблизно від 5 до близько 7 тисяч гривень. В обсервації люди, які будуть знаходитись, вони будуть самостійно оплачувати за проживання. Попередньо це десь приблизно від 200 до 300 гривень за добу. А також було визначено, по, наприклад, закладу «Турист», це 185 гривень, це трьохразове харчування на добу. Що стосується таких соціальних, малозахищених верств населення, буде повністю здійснюватись окремий підхід. Розбили скло в автобусі двоє пасажирів у Кропивницькому через прохання кондуктора одягти захисні маски, як того вимагають обмежувальні заходи. Про це повідомили в міськраді і оприлюднили відео з камер. Чоловік і жінка вийшли з автобуса і вже за кілька секунд поцілили в лобове скло цеглиною. Автобус довелося зняти з рейсу. На його відновлення необхідно 16 тисяч гривень. Схожа ситуація сталася і на 44-му маршруті. Водій з 7 пасажирами в салоні відмовився брати понад норму. Чоловік на зупинці і той ж бурнув у маршрутку камінням. Відтак, із сьогоднішнього дня 6 із 8 приватних міських перевізників заявили, що не працюватимуть, поки діє карантин. Заходять до салону, скажімо так, нахрапом, з претензією, що їм треба їхати. Водій, певне рішення, не може протистояти всьому салону. Вже, скажімо так, в жорсткій формі відмовляли, для того, щоб не більше 50% салону перевозилося. Ось, і це викликало дуже великі конфлікти між пасажирами, між водіями. Ось, і дійшло до того, що вчора збурляли камнями в транспортний засіб. Це була остання капля, тому ми прийняли для себе рішення сьогодні не виїжджати на маршрути. Всі машини зняли, ті, що працювали, це біля 90 транспортних засобів. Частину свого заробітку за березень перерахують посадовці Маловисківської міськради і директори шкіл медикам інфекційного відділення Центральної районної лікарні. Нині там працює 14 людей. Аби ті не звільнялися на час боротьби з коронавірусом, громада вирішила підтримати їх фінансово. Доплату виплачуватимуть рівними частинами по кілька тисяч. Також забезпечать відділення інвентарем, дезінфекторами і засобами індивідуального захисту. На це з бюджету виділили 53 тисячі гривень. Ми зараз збираємо їхні карточки, в кого нема карточки, готівкою, скидаємося з заробітної плати або ж перераховуємо на карточки і будемо підтримувати іменно працівників районної центральної лікарні інфекційного відділення. Тому що поки держава там розсусолиться, треба людей, щоб люди знали, що вони не працюють за якісь копійки, а отримали більш достойну заробітну плату. А як подальше буде? Ну, зараз за березень ми їм допоможемо, побачимо, буде можливість, значить, і за квітень. А не, щоб побачимо, може, зберемо сесію і прямо їх з бюджету заб'ємо, ще якісь кошти доплачувати. Потурбувалися в громаді і про тих, хто нині перебуває на примусовій самоізоляції. Їм доставлятимуть продукти додому. Для цього створили волонтерський рух. Долучилися до нього десятки маловищан і жителів інших сіл громади. Той син приїхав, за дверима лежить кульок за шима. І написано, скільки там що їм купити. Він бере цей кульочок, іде в магазин, скупляється, з ними не контактує. Приходить, подзвонив їм, вони забрали кульок і от таким чином ми
і людей накоримо, і збережемо, щоб ці люди не контактували із іншими людьми. Людям із інвалідністю і пенсіонерам небайдужі олександрійці допоможуть продуктами і засобами першої необхідності. Пожертви збирає тамтешня організація Червоного Хреста. Охочі підтримати нужденних можуть приносити свою допомогу в територіальний центр соціального обслуговування Олександрії. Кошти можна перерахувати за реквізитами Червоного Хреста, які ви бачите на екрані з позначкою COVID-19. Довідки можна отримати за телефоном 097 646 51. 25 комплектів бактеріологічного захисту лікарям Кіровоградщини придбала Агровіста. Про це повідомили у компанії, передадуть їх медикам обласних закладів і закладів Олександрійського району. Раніше Агровіста підтримала ініціативу футбольного клубу «Олександрія» і виділила 5 мільйонів гривень на апарати штучної вентиляції легень трьом лікарням області. Тим часом у Знам'янці захисні костюми планують придбати за рахунок міського бюджету. Понад 400 тисяч гривень тамтешня влада перерозподілила з резервного фонду на придбання дезінфектантів, обробку вулиць, а також купівлю необхідних засобів безпеки медикам. Натомість у Долинській рада підприємців при міськвиконкомі закликала бізнес скинутися на придбання півсотні комплектів одягу лікаря-інфекціоніста. Вартість одного такого за цінами виробника – 350 гривень. Обласний онкологічний центр змушений оптимізувати роботу 170 працівників закладу через старт другого етапу медичної реформи. Згідно з нею, гроші йтимуть за пацієнтом. Втім, на час карантину у медзакладі пацієнтів поменшало, а відтак обласний онкологічний центр не отримає достатнього обсягу фінансування з боку держави. Про це СІБІН заявив головний лікар Костянтин Яриніч. Ми були вимушені відправити в оплачувальні відпустки 81 людину, відпустки без збереження заробітної плати 64 медичних працівника, звільнені від роботи за сумісництвом 27. Не те, що з цікавленістю, з жахом чекаю 16 числа, коли я вже як генеральний директор повинен підписати документи щодо оплати авансу, але я не думаю, що це станеться у нас 16 числа, тому що не знаю, яким чином і в якому об'ємі ми отримуємо фінансування. Кіровоградщина потрапила до числа регіонів із найнижчим розрахунком населення за комунальні послуги. Інформацію оприлюднив Мінрегіон із посиланням на дані Держстату. Загалом українці нині заборгували за комірне без урахування сплати за газ і електроенергію понад 32 мільярди гривень. Жителі Кіровоградської області розраховуються на рівні 76,9%. Ну чудо ж, да? Хороше. Це один із шістьох котів, які живуть у майстерні реставратора Скропивницького Володимира Нагорного. Усіх тварин чоловік забрав із вулиці, підлікував і обігрів. Так ждеш мене, так ждеш мене. З 2004 года они сопутствуют в моей работе, вот сколько я вот занимаюсь своей реставрационной работой, сколько они вот мне и помогают творить. Мне нравится ухаживать за ними, мне их нравится кормить. Нравится їх їм почесати животик. Бася, Маруся, Сіма, Нюся, Манюня і кіт Семен. Кожна тваринка має власний норов і вподобання у їжі, але всі коти однаково вимагають уваги господаря. Рівнують, звісно, друг дружку, друг другу міняк рівнують. А от та Бася, яку ми знімали така повненька, вона ще й б'є мене другий раз, коли я кого-то, от вона у мене на руках, а я протягнув руку, от погладив другого, вона вже починає злитися. Вона укусить може, може лапи ударити, дуже рівнива. От вона хоче зайняти її місце тепер. Ну. А я при чому? Жоден день не минає у майстерні без курйозів. Кумедною поведінкою чотирилапі викликають посмішку і покращують настрій. Обов'язково їм потрібно прямо лечь на цю мою тетрадь, де я веду свої записи. Я навіть беру ще одну тетрадь з собою, пытаюсь їх обмануть, щоб лягли на сусідню тетрадь. Вначале ложиться, а потім видять, що я пишу, от іменно там і все одно перелазять. Попри те, що інколи коти заважають роботі, Володимир Нагорний життя без них не уявляє. Вони створюють мені ауру, ауру благоприятную там для творчества, для позитивов, в конце концов. И, в принципе, у меня дома кошки, на работе всю жизнь я с кошками. Вот почему-то так вот у меня вся жизнь, все среди кошек и с кошками.
Ну, люблю їх дуже. За порцією каші і ласки до майстерні сходяться й інші коти. Жодну з тварин увагою реставратор не обділяє. Марія Тарасенко, Лілія Кочерга, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у п'ятницю 3 квітня очікується суха погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 9 до 14 градусів тепла, вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 11 до 13 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу тепла до 1 градусу із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.